станціях вийшло. Ну тепер не можу ходити, бо я захворіла. Ці медалі – єдиний спогад Діанки про танці. Ось уже 2 роки, як дівчинка і кроку ступити не може без допомоги брата та батьків. В 5 лет ребенок сам попросился к врачу, так как очень болели глаза. Поставили заболевание высокодрослость. Это заболевание взрослых людей, то есть внутренние органы превышают рост биологический. У меня болит постоянно голова, я не могу заснуть, постоянно рвота, мене тошнить в автобусе. Садочок, школа танці, а ще спілкування з ровесниками – це все стало поза межею доступу для Діанки. Родина вбила пороги провідних всеукраїнських клінік. Вердикт скрізь один – дівчинка потребує коштовної операції. Втім, не лише вона. Переживаю за маму, бо в неї дуже болить голова і хочу, щоб вона вилічилась. У мене обнаружили аденому в голові. Вот, и плюс еще заболевание по эндокринологии – это синдром Ценкот-Кушинга. Мало кто за него у нас слышал, и мало кто за него берется, и лечение очень дорогое. Порятунок Діани коштує щонайменше 10 тисяч гривень. Ірини куди більше – близько сотні. Втім, лікувати ні доню, ні маму родина немає за що. Виживають лише на зарплату тата. В 5 тісняться ось у цій кімнаті. Я дуже хочу, щоб мама з сестрою були здорові і щоб у них все було нормально. Я дуже хочу у них попросити гроші, щоб зробити мамі і сестрі операцію. Уся родина Танасієнки вірить у силу телебачення. Зарадити їхньому горю може кожен. Навіть найменша пожертва для них рятівна. Реквізити: Ощадбанк, МФО 354-507, ЄДРПУ 027-670-59. Номер транзитного рахунку за операціями з платіжними картками – 290-91-90-11. Номер рахунку – 262-500-00-695-80. Ідентифікаційний номер – 314-212-14-41. Призначення платежу – Танасієнко Ірина Тарасівна.